Запоріжець Олександр Бедрик дізнався про роботу психологічної допомоги соціальних мереж. Якихось там конкретних там проблем, там запитів я не мав. Але як інформаційний фон, так війна, воно впливає. Я починаю це помічати і, скажімо так, щоб не затягувати, я вирішив прийти, деякі питання для себе вияснити, поспілкуватись, послухати інших людей, що вони прийшли. Лікарка-реабілітологиня Лідія розповідає, вирішила відвідати заняття, аби у майбутньому мати нагоду допомагати іншим. Дуже багато приходять до мене і мам, і родин, які мають депресії. І я маю на увазі, що тут я дізнаюсь побільше і зможу їм допомогти. Групи психологічної допомоги передусім орієнтовані на роботу із вимушеними переселенцями, розповідає волонтер Станіслав Стойков. Крім того, що ми допомагаємо людям на точці нуль, треба допомогти ще людям, які звідти повертаються сюди, пробують жити нормальним життям. Їм треба певна психологічна допомога, тому ми знайшли спеціалістів для цього. Вони нам теж допомагають на благодійних основах. По психологічну допомогу поки звертаються переважно дорослі люди, які проживають у Запоріжжі, каже гештальт-терапевтка Анна Харченко. Я не знаю, як бути далі, як жити далі. Багато хто зупиняється та ставить життя на паузу таку, і зроблю це потім, коли закінчиться війна. І тут важливо розуміти, що потрібно жити зараз. Зараз це вже відпрацьовувати. Мені одна клієнтка на групі задала питання, що ми будемо потім робити з цим адреналіном, з цією тривогою та страхом, який ми зараз переживаємо. А потім не потрібно робити це, потрібно робити зараз. Анна Харченко каже, важливо знаходити можливість перебувати більше часу у колі інших людей. Людина лікує іншу людину, і коли ми, чому ми збираємо ці живі зустрічі, чому вони теж важливі, не тільки лічна терапія, і така, коли це 10 чи 15, бо у когось є якісь відзиви, хтось може дати допомогу, хтось може просто підійти тебе і обійняти. Це теж лікує. Групи безплатної психологічної допомоги працюватимуть у коворкінг-центрі щосуботи о 13-й годині. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.